Один український воїн зазнав поранення на сході на передовій. Про це надвечір повідомили у штабі АТО. Сьогодні в день ворог гатив із гранатометів та стрілецької зброї на Маріупольському напрямку. По Мар'їнці противник атакував із озброєння бронетранспортерів. Під вогнем артилерії великого калібру окупантів побували населені пункти Луганське, Троїцьке та Кримське. Зі 120-мм мінометів обстріляли бойовики позиції Збройних сил України в районі Троїцького. Загалом від ранку опорники українських захисників терористи атакували майже три десятки разів.